Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 8. Назва «Внутрішня і зовнішня мотивація». Наш власний з Романом приклад. Я впевнений, що ви знаєте людей, які дуже швидко запалюються ідеями, а потім так само швидко згасають, і через декілька років, які минули, дуже рідко про це згадують. Але якщо згадувати, то мотивація для цього просто відсутня, або ж дуже незначна. Тому саме в цьому розділі ми з вами і зробимо аналіз тих ситуацій, котрі можуть завадити робити крок уперед. Пригадуєте такі слова? «Ура! Ця ідея на мільйон!» Ось так кричить чоловік дружині. Розповідає сусіду. Розповідає колегам. А повертається після роботи, почувши багато критики і недовіри до своєї ідеї, втомлено опускає очі. Вам цікаво, які відповіді найчастіше дають? Звісно, я це скажу. Але якщо ви стикались з такими варіантами, пригадайте, що в цей момент ви пропонували. Ось поширені відповіді про наші ідеї. Це важко, ти цього не зробиш. Спокійся, ти ж знаєш, в якій ти країні живеш. Я колись думав спробувати і побачив, що це важко. І завершив ще на самому початку. Навіщо тобі це? Ти ж працюєш. Ось такі слова і ще багато інших слів вам можуть наговорити ці люди. Питання в тому, чи хтось зараз цим займається. Звісно, що ні. Скажуть лише ті, хто вважає це важким, бо самі не пробували. Я найчастіше задаю запитання людям, які кажуть щось подібне. Скажіть, будь ласка, а ви цим займались? Ви здогадуєтесь, про яку відповідь йде мова? Відповідь вона була така. Звісно, що ні, бо це важко. Скажіть, а ви пробували цим займатись? Звісно, що ні, це пусте. А саме я не хочу пусто витрачати час. І знову я задаю запитання. Скажіть, а з чого ви робите висновок, якщо ви не займались цим і не займаєтесь? Вони відповідають вже більш агресивно, тому що розуміють, їхні думки заводять їх в кут. Останні відповіді звучать так. Навіщо мені пробувати? Я вже чув. Навіщо пробувати, якщо я думаю, що воно не працює? Ось тут я згадую свій перший проєкт, над яким працював і досі його успішно розвиваю разом з колегою Романом. Це настільна гра «Почати знову». Своєрідне ноу-хау, яку можуть грати дорослі, підлітки, друзі. Також пари можуть знавати більше один про одного для подальших міцних відносин, для розвитку комунікації, для якісних стосунків зі всіма оточуючими. Ми проводили велику кількість ігор в різних місцях. Відгуки тих, хто грав, надзвичайно позитивні. Людей просто ейфорії, емоційне піднесення. Одним словом, з 300 людей троє намагались доповнити розділи гри. Так, саме троє людей. Але тут є одна деталь. Ці люди не грали в гру. Так, саме вони, не граючи, хотіли до неї щось доповнити. Ми їх вислухали, отримали багато позитиву, занотували побажання, і я вирішив запитати. Скажіть, будь ласка, а як, на вашу думку, простіше навчитись керувати автомобілем? Коли дивитись, як інші це роблять, чи самому керувати? Вони відповіли, що, звісно, самому. І тут я зрозумів, що люди, які критикують, здебільшого просто заздрять, або ж роблять висновок з найгіршого. Бо думають, що знають. Тому, любий читач, давайте підведемо підсумки. Якщо у вас є ідея, запишіть її на аркуш і просіть лише тих, хто цим займається. Питайтеся лише в них. І просіть в них допомоги або ж поради, виключно, коли є багаж практики за спиною. Ті, хто цим не займається, будуть впевнено говорити, що у вас не вийде. Ви робіть усе без звичку, коли вам заперечують, без доказів. А саме, ставте собі запитання, чи ця людина насправді цим займається, а чи вона просто думає, що знає. У фільмі «Гонитва за щастям» є дуже хороші слова. Не слухайте нікого, хто говоритиме, що ви чогось не можете. Ви можете зробити все те, що захочете. Якщо в інших не вийшло, вони будуть казати, що і у вас не вийде. Просто ігноруйте і пробуйте йти до своєї власної мети. Так, як ви хочете. Особисто я завжди собі кажу саме ті слова. Виберіть свій шлях. Топтайте його, потім буде набагато простіше. Знаєте, я це бачу по тих людях, які досягли результатів. Вони з самого початку просто звернули з того втоптаного шляху, яким ходить багато людей. Коли вже певний рівень був пройдений, вони продовжували ходити,
поки все не ставало ще простішим. І коли вони вже стали на ноги, то наймали людей, які працювали на них задля досягнення своєї мрії. Я називаю цей момент прокладанням асфальту на своїй протоптаній стежинці, закритим рухом для інших. Це коли ви створили власну компанію і працюєте над її досконаленням. Ми в книзі подаємо багато інформації, що стосується і нашого власного життя. Ми описуємо те, що відбувається з нами на шляху до успіху, крок за кроком. Ця інформація, котра надається, вам, можливо, знадобиться для побудови власного бізнесу, проекту, ідеї, а комусь і для кар'єри, комусь для сім'ї. Вона актуальна в нашому столі. Отже, робимо висновок. Мотивація є в кожного. Внутрішня і зовнішня. Тримайте її завжди в тонусі. Запозичуйте її в тих людей, які заряджають світ енергією перемоги. В своєму випадку я відвідую тренінги мотивації. Так, вони платні, але цей внесок відшкодовується дуже швидко, після того, як я отримую цей заряд мотивації. І завжди намагайтеся наповнювати внутрішню мотивацію. На початках це буде важко, і тут все приходить з часом, а зовнішнє набувається з книг. Наприклад, ось ви купили цю книгу, читаєте її заради того, щоб зарядитися, отримати поштовх до дій. Розуміючи це, я максимально допоможу вам. Завжди вірте в те, що ви найкращі. Психологи підказують нам відповідь на запитання, що найдешевше у світі. Вони кажуть, це думки інших людей про нас. Тому, що б не говорили інші, своє життя будуйте ви. Тому нагадую, завжди мотивуйте себе внутрішньо, настільки, наскільки це можливо. А зовні беріть приклад з успішних людей і кажіть собі завжди, я найкращий або я найкраща. Звикайте до цього. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».